Слово народу зараз розділяють на різні групи, і чи це означає, що ви не жорстко побудували цю політичну вертикаль? Не жорстко, тому що у нас демократія, тому що люди їх обирали. Так, вони перемогли завдяки мені, завдяки підтримки суспільства мого прізвища і завдяки тому, що вони, багато з них щось значить. А багато з них професіонали, що значить в своїх регіонах чи в своїх містах. Дивіться, я не хочу ламати цю партію. Вони знають моє відношення. Якщо вони самі почнуть їсти один одного, я через рік їх розпущу. Це факт.